У середу у кіноконцертному комплексі пройшов дитячий марафон української пісні «І буде весна». А в ньому діти співали про історію нашої країни, віру в майбутнє, незламність українців. Нам даруватимуть свої таланти наші діти, гордість і надії. Ми бажаємо всім учасникам гарного настрою, а глядачам та всім присутнім отримати задоволення від зустрічі з талантами. Хіба можна подолати країну, в якій є дух незламності, єдності, боротьби, відваги, мужності і віри у перемогу? І цей вечір – підтвердження цьому. А першим прозвучав гімн України. Як-то незвичайно по-дитячому, легко. Глядачі встали та підспівували разом із 5-м А-класом 3-ї школи. Коли вийшла співати наступна учасниця Анна Мельник, загорнута у прапор України, то хотілося обійняти та захистити це юне створіння від сумних дорослих дум та недитячих роздумів. Взагалі на концерті традиційних дитячих пісень про бджілок, мам, бабусь було небагато. В основному пісні про Україну, яку потрібно обов'язково намалювати, і щоб ми її запам'ятали щасливою, радісною і красивою. Намалюйте ж весняну стежку літній зім, намалюй світлену, де там добре всім, посміхнешіші у сонце в небі золотім. Ниточка до ниточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях лиття слова, небо пташина. Нехай цвіте моя земля. Є окремий блок пісень про війну, від яких навертаються сльози у дорослих. Хоча інакше і не може бути, бо в дитячих спогадах виконавців, не дивлячись на їх юний вік, є вже і особисті історії про війну. Не буду плакати, і більше не буду бояти.
всю війну. Повітря на тривогу, станки три горять, а з хліба побратими стрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзак лежить. У дитячому концерті і легендарні українські пісні, які мають багаторічну самостійну історію. У фіналі концерту всі учасники знову вийшли на сцену та разом заспівали пісню про дитинство та мир в Україні. Безумовно, хочеться подякувати керівникам, учителям, викладачам освітніх закладів 2 та 3 шкіл, ПДМ, ДШМ та кіноконцертного за підтримку та підготовку дітей до цього благодійного концерту, на якому вдалося задонатити 2185 гривень.